тільки відійшли від минулого. І знову добрий день. Отаке в нас робиться. Ми з України. Мало нам війни. Нате вам потоп. Кошмар. Господи, я не розумію, що відбувається. Дивіться. Гляньте на листки. Це такий град. Це так побило. Пожовтіли всі листки цих дощів. Що це за дощі такі були? Пожовтіли всі листки кабачка, дивіться. Якісь білі п'ятна, все порвало все. Білі п'ятна, ось. Тут так само. Ой. Якийсь кошмар. Вже два дні все мокре. Це таке твориться. Огірки теж. Все бачите? Що твориться? Те, що все таке. Жовтіють листки. Ой, навіть не знаю. Тепленті в теплиці все добре буде. В ґрунті це таке. Ось що відбувається з помідорами в таку погоду. Ще досі капає. Ось, зараз покажу. Ось, бачите? Гниють, всі гнилі. Це все викинеться. Ох. Так везде я продивилася. Багато гнилих. Ось чорні мої, чорні помідорки. Начебто нічого. Ось чорніють, дивіться, які вони будуть. Зараз покажу. Ось такі, бачите, чорніють. Такі чорненькі будуть. Ось чорненькі чи синенькі, навіть не знаю. Ось бачите, тут теж трошки вже чорніють. Все, що я обнаружила. Обламало мені помідора. Все. Зараз буду прибирати, пообламувала. Зараз проходила, дивлюся, навіть кабачки гниють. От бачите, що відбувається. Дуже багато вологи. Порта весь урожай. І тут усю. Такі вже помідорки файні. І ось. Ось таке горе. Тут вроді ще нічого. Тут теж нормально. Так, тут нормально. Ось. Тут ось. Що робиться? Тут треба одірвати це все вже. Які були помідорки хороші. Я навіть боюся вже дивитися далі. Нормальні. Тут, блін, прям в око капає. Ну тут, слава Богу, вроді більш-менш. Фу, блін. Все лице намочило. Тут привіт. Отакий. Тут нормально. Ті начебто нормальні, слава Богу, що тут знизу нормальні. Ну, хоч щось буде. Тут такі величенькі, слава Богу, вижили. Ось дивіться, які вони ж красиві, невкусні, такі смачні. Фух, що тут не поламало мені?
так як я дивлюсь, вроді все ціле. Ой, тут. Зараз буду поправляти все. Все валяється. Тут навіть щось з гілкою. До гілки прив'язувала, гілка наклонилась, тому і помідор так. Добре. От я так... Ой, така рада була цьому помідору. Не дадуть. Блін. Слухайте, я не знаю, що це воно за дощі такі. Я не знаю, видно вам, не видно, в якому стані стала вода в басейні. Навіть не знаю, врятую я її чи ні. Дивіться, вона, як наче хто сюди молока... О, так вона гаряча. Як наче хто сюди молока налив. Я вам кажу, як наче молока хто налив. Вона просто біла. Що це в цьому дожі? Я такого ще не бачила. А вода гаряча. Прям гаряча. І це таке. Так, вийшла глянути, в якому стані мій город. Ну, знаєте, начебто нічого. Здивіться. На буряк. Круто. Ну, я думаю, це врожаю не завадить, але ну, ось такі діла. Ось так лупило. Так, морковка закрита. І повезло більше. Ось. Тут трошки мокро, але не дуже. Вона ціла. Фу, вже вся мокра геть. Чи ж позакривала? Зараз, мабуть, пооткриваю теплиці. Огірки тільки повилазили, я не знаю. Це ужас якийсь. Їх позмивало, мабуть. Блін. Ось бачите, огірочки які. Маю надію, що з ними все буде добре. Не знаю. Вони тільки ось повилазили, це ще тільки вилазив. Тут такі. Хоч би всі вижили. Не знаю. Буду дивитися. Я навіть як відчувала, поставила це агроволокно. Я хоч можу тут ходити. Тут. Хоч все добре, не порвало. Ці листочки цілі. А, ну, це я не знаю навіть, чи порвало, чи хтось зжер. Дирочки такі, ну, ситуація норм. Так, перці. Перці начебто нічого. Вони в мене трошки почали відходити. Почали цвіт давати, дай Бог. Ось тут перчик вижив, але він такий стрімненький. Ох, зараз повідкриваю, бо закрилась теплиці. Вітер був такий. Це не знаю. Скоріше всього, град, мабуть. Бачите, навіть агроволокно. Тут, під низом, дощечка. Так било, що аж порвало. Так. Тут все більш-менш. Зараз відкрию теплечку, подивлюсь. Що, в помідорній вроді все норм. Ось дивіться, в мене які помідорки вже спінуть. Ось так. Салат який. Вже доїдаємо треба. О, які помідори тільки. Ні, зараз я доберусь, покажу вам. Я не вдержуся. Дивіться. О, це моя рука. Це такі помідори. І в мене таких багато. Красота. Супер.
Ось дивіться. Це зверху. Ось такий. І знизу. Теж такий. Боже, яка красота тільки. А це ось соль росу. Дивіться, що робиться з ним. Скільки помідорів. Пів відра з одного. Клас. І ось соль росу. А це знизу що це, я не поняла. Вони взагалі отакі повинні бути всі. А в мене ось, дивіться, що робиться знизу. Я в шокі. Соль росу всі такі повинні бути. Це ось їхній розмір. Ну, це на криняк. А це що? Якийсь кабан. Ой, красота. А черіки в мене просто. Я, блін, не знаю навіть, куди я буду їх дівати. Їх дуже-дуже багато під самий верх. Ось оце. Ось зверху. Ось ось. Де, бачите? Я навіть їде достаю. Ось. Дивіться. Я достаю. Щас, ось. Круто. І ось, п'яжуться вже де. Під потолок треба обрізати. Буду. Макушки буду обрізати вже все. Хорош. Ой, щоб вилізти відсюди. Отак. А це ось. Це чіо-чіо-сан. Дивіться. Тут теж піввідра. Це одна рослинка. Ось горять, бачите, на сонці горять. Таке, роса. Вранці вони мокрі. Потім сонечко, і воно ось таке. Трошки горять, треба пообрізати ці листочки, які горять. Бачите, скільки? Оце ось, це один кущик. Це чіо-чіо-сан. Вони рожеві. Класні такі, солодкі. Ось такі вони. Це все. Це наподобі бичого серця. Це треба подивитися, я вже так по сортам. Не пам'ятаю, в мене все записано. Оце ось вони такі, бачите? Наподобі ось з таким трошки носиком. Наподобі бичого серця. Должні бути смачні. Це ось солі росу, бачите? Ось такі. Вони такі повинні бути. А там у мене якийсь кабанчик вийшовся. Ну, це ж таке. Ось все. Оце я не знаю, буду дивитися, як будуть спіти. Або це бобкат, або ямамото. Ямамото оранжевий, бобкат рожевий. Не знаю, що це воно. Так, блін, здарилося. Ось це ось те, що я вам тільки що показувала. Бачите? З пептичком. Це щось типу бичого серця, забула, як воно в мене називається. Такі. Коротше, красота, буду відкривати старі двері. Черіки, це взагалі. Вже вон спілі буду збирати. Дивіться, під потолок. І в'яжуться вже там. Треба їм макушечки убрати, бо це буде занадто. Ось такі черіки, длинненькі. Не фокусує. Вони як коктейльні такі, бачите? Ось яка кисточка. Красота. Теж назву не пам'ятаю, вони вже спінуть, бачите? Треба дивитися. Такі діла. Так, огіркова і поки що частково салатна тепличка. Ой, тут так жарко ще. Вторі двері відкрию, тут парко дуже. Треба буде подивитися. Певно, вже є огірочки. Так, є. Бачу навіть звідси і багато. Зараз залізу, порву. Ось така краса. Ось дивіться, які салатики. Зараз, ой, пролізу. Фу, тут жарко. Ось дивіться. Це капустний тип. Вони схожі на капусту. Ось такі ще. Дуже гарні. Оце мої. Ось дивіться, сидіть. Свиня. Фу, як їх терпіти не можу. Сюди йди.
Фу. Все, хана. Фу. Ось це бутербродний. Ось такий класний, класний. Вон там у мене ще є. Такі костяки здорові. Я вже макушки їм подривала, тому що йдуть в цвіт. Жарко дуже. Огірочки. Ось дивіться, вже де в мене. Нижній я вже зібрала. Ось, зараз ще покажу. Ось, бачите? Добре в'яжуться. Ось. Я вже робила малосольні. Вже поїли, треба ще. Сімейка велика. Ну, тут теж, вроді би, і сіткою накрито в мене все. Ось, бачите, зараза, треба їх подрізати. Фу, зараз відкрию, бо тут неможливо знаходитись. Фу, жарко, пари.